За останню добу Одеський лабораторний центр МОЗ підтвердив діагноз коронавірусу 260 жителів Одеської області, серед них 101 Одеси та 159 з районів регіону. За час пандемії на Одещині хворобу вже зафіксували понад 81 тисячу разів, майже половина інфікованих жителі Одеси, 4 тисячі дітей та понад 2,5 тисячі медпрацівників. Станом на 29 січня на стаціонарі в інфекційній лікарні Одеси перебувають 139 пацієнтів з підозрою на Ові 19 до медиків звернулися 274 особи. У Мінохорони здоров'я повідомили, що від ускладень хвороби померли два жителя Одеської області. Натомість побороти віру змогли 550 осіб.